Вот так. Хвост бубликом. Вот так. Вот, зверь. О, я зверь. Разгоняй их всех, разгоняй. Разгоняй их, Аза. Хозяйка, казалось, что ты будешь плакать, что-то мне скучно. А тут 8 партизанов, надо всех поразгонять. Все, пришла в цветочки. Я же сказала на видео фото. Фото? А мама видео. А, все, вот так. Сейчас я сделаю фото. Сделала. Все, ты уже Воли на руках? Да, я даже мордочку тебе положила. Ты полюся. Уже поїла, попила водички. І на руки залила. І на руках. І сиди з нею. А, зараз вона і спати буде. Так, зараз успокоїться. Гратися зуби, так. Да. Гратися зуби точити будемо. Так. Да. Все, поцілуйся хочеш? Добре, що взяли, воно маленьке. Іде в котлину. Що? А ну не чухай, не чухай, хай воно може так. Побачимо. Зараз треба показувати свій характер, повадки свої. Зараз розляжеться. Гулятися так. Так. Ти буду гулятися так. Що це ходить? Що це ходить? Чи знаєш, чи сльозки? Може вітром як їхала, трошки надуло. Мокреньке везли глазиків. Може вона плакати ще додому сходить? А чого їй плакати? Спати, ви бачите, що зіхає. Чого їй плакати? Вона вже і поїла. Поїла, попила. Там яйця на дворі поїла, я тут в хаті поїла, водички попила. Це все, вже я і лежу. Бачили, на цій є зелений, на цвіт яблука. Що, що, яблука зелені? Так, да, на цвіт зелений. Ну, вони ж все одно осінні. Їй треба поляти, бо вони якісь... Там ветку сломала, ветка сломала, і от і яблуки всі упали. А, я бачу, що вони в'ялі. Тому що яблуня називається, як оті яблуні? Не яблуні, а оті, що, ну як би сказати, шпалерні, чи як вони називаються? Ага, ага, ага. От. А я її стригла і робила з неї, щоб у неї корона була зовсім друга. І виходить, що облипші все яблуками, і ми її підв'язали її два рази, і все одно яблуки упали. Ми її не підв'язали, вона... Вона б розчахнулася повністю. Розламалася повністю. Я тільки що спила воду. А ну, може, опять водичку вип'є. А ну, пий водичку. Пий, пий водичку. А ті водички в хуцю, зірку козіміні. О, пий водичку. А ти, мама, не дується так. Коти як п'ють так тихенько, а вона прям так хльоп-хльоп-хльоп. Як собака? Купати її можна, це ж вона буде і купатися та лапатися. Напилась водички. Бачу, вона не видирається. Ні, водички по цей сидить. Тепленькі водички. Да. Собі і жде, поки Оля її помиє шампунькою. Ага, зараз. Ну, наша Аза вже приймає душ. Ванну приймає, да, Зоня? І спокійно, не скигли, не плаче собі. Оце як ти її привезла, тільки от так само в неї взгляд такий був, наче обіжена.
сейчас, маленько. Ты один раз шампуньки помоешь? Да, хватит. Ну, у нас чистенько, ну просто освежитий, да? Да. Да, вона ж поганяла трошки по дворі. Бач, воду не хлібає. Да, Азонечка. Аза. Опа. Аза. Там під шийкою її в неї, да? Да, ще з водички з полосної. Угу. Ти, прям чоловічок собі стоїть, жде. Все, жде да. Прям цю процедуру, що зараз її помиють. Ти, яка Люся дівочка. Да. Ти, Люся дівочка. Все. Все? Да, давай воду міняти. Це я зараз буду пахнути, да? Азочка, що замерзла? Так, да, трошки прохладніше. Це я зараз буду козі пахнути, да? Дівка, буду спати собі після купелю. Ну, давай ще воду. Жужа, жужа, жужа. Чаї? Вони вже навіть не залітають до кастрюлі. Пролетіла, да? Торпеда. Ты же и дразнишь. А что и дразнить? Я не думала, что она так реагирует на них, а она, ух, за кастрюлю. Да? За кастрюлю. За пайку. За пайку я всех съем. Я маленькая. Маленькая, 20 сантиметров. 20 сантиметров такого характера. 20 сантиметров такого характера, козел, у меня. Такого характера, козел, искусно, где плакать будет. Вона тут всех котів на ноги підняла. Хвост бубликом таким. О, ух, вот так. Да, да. А ее это нравится, бачка? Как бы не нравилось, она бы не нравилась. Слушай, я ахаю. А? Держи, держи. Скажи, скажи, скажи. Все, коты боятся? Давай, близко влезла туда. Уже ж захрипла. Капец. Ну так, конечно, так нельзя говорить, потому что они ее будут бояться. Правильно. Я же сказала, что у нее характер, она ж не безхребетна. У неї хороший характер, вона попала в свою сферу обітання. Все. Ну так Єлена себе поводить на Фейсбуці. Ютубовці, хто не знає. Ставили всіх на місце. Да. Так, і всі стоять по стройці смірно. Всі на своєму місці мовчать. А вона бігає, хвост закрутила і... Два місяця, так? Да? Угу. Два місяці і неділі, так. Да. Надо туди піти і гавкати. Її ж ніхто не троє. Ну їй треба гавкатися. Ну покажи ж її. Вона зараз на мене буде реагувати. Ну ти близько підійшла, треба просто телефон навести. Трошки далі. Опа! Що вона там нанюхала? Їй злякати зараз так за хвоста їдьки. Злякалась? А кусай тепер мене! Вона з ними дружить, вони з нею будуть дружити. Гониться. А, Ляля хитра, да? Спряталась, тепер прийшла? Надо її. Олечка, а дивись, калина, це ж рано, щоб така зрівша була. В сентябрі місяці. Обично вона красна перед морозами. Ой, вона вже навіть і сохне. Бубочки оці сохнуть. І аж теребляться жарко. Квіточки оці калини. Так дивлюся, як на камері, наче не красна, а сама по собі калина прям такого гранатового цвіту. І
И ця вторая колинка тоже. Вверху аж така прижмакалась. Я тільки строю тоді, коли каструля з їжею. А може, Оль, цю калину взяти і вирвати? Глянь, вона вже геть сохне. І поставити її в морозилку, вона вже морозом. Це ж рано геть. Ну так, да, рано, це дивись. Це тільки сьогодні 8 сентября. Ну так, да, сентябр місяця, вона глянь. Це навіть не октябр геть. Ну, да. От я не можу зрозуміти, чого вона так рано. Чи це в мене вона так? Так, да, вона вже зрівша. Чи це може... Чого це вона така? Вона не в'явша, вона іменно вже перезрівша. Ну так. Да. Глянь. Такі киточки гарненькі, так? Да? Паде. Теребиці. Ой, вона щоб слибну яму не шльопнулася. Ніхто ж не лізе. В общем, за каструлю каші порве любого. Пішла. Аза, іди їсти. Аза, іди кушати. А воно не гаряче? Та ти вибирай. Аза, іди їсти. На. Убіжав? Убіжав, кот нема. Все, нема. Всі на вершині. Ти ти зараз дещо дорвати бігом, або диви. Зараз ці коломиськи дивити. Щас, щас прибілить. Щас прийде. Убіжала. Іди сюди, Аза. Аза, іди тут кашу твою їдять. Така смачна каша. Така смачна каша. Таракуцька яка. Ти таракуцька. Там вже все хоче. Ай! Ти розумієш, вона ще спеціально їх задирає, га? Вже поняли, що нельзя лізти, це її. Де, як вона заглядає, Костя зараз до виїжджать, хоч би він її не перечовчив. Що, Азуня, щось їде таке? Ну, яка ти грамотна, хавайся, хавайся. Костя їде. Кашу, кашу, сильнецький. Так, де? Ася, ксссс. Ася, де? Все, все. Адашка, де? Та Адашка. Все на місці. Ася не хоче їсти, ушла. Її треба кормити. Отдельно, на. Ася, будь їсти отдельно? Мала твоя, отдельно треба, щоб поїла. А диви, як вона дивиться. А вона наблюдає за происшествием. Грань скільки котов, а я сидю і не можу навіть їх погнати. А сердечко як тебе стукає? Ну що ж. Азуня. От іменно вона не відкликається на Азу, тяжко вздохнула. Да, Азуня не відкликається. Не відкликається Аза. Все, о, зараз буде сидіти в мене на руках. Щас. Отак. О, там коти їдять. Хтось не голодний. Вони не голодні, а вона дивиться. Господі, хоч би ти не пригнула на них. Бо зараз коти тільки джунь. Дивиться. Бачиш, коти за тобою наблюдали, як ти їла, а тепер ти дивишся за ними. От скільки у нас котиків. Вам у нас котиків 3 взрослих і 5 маленьких. 5 маленьких. Ну, зараз я вам дам. О, ще й взрослі собаки є. Ті таке мамині зюлютеньке. І така мамина зюлютенька. Ну, я дивлюсь, наблюдаю, да? Так витягнулася. О, аж фиркає. Да. Не хоче вона, її процес ганяти да, цих, от її процес ганяти котов цей, її не треба та каша, їй не стільки та треба була каша, не стільки вона голодна, скільки їй це їх похазяйнувати, показати, що я сюди прийшла і буду у вас всіх тут на стрьомі держати. Пустить її, чи хай коти поїдять. Та хай ж поїдять. Ага. Вона така тепленька. Ну вона гаряча, дуже гаряча. Покупана, чистенька, пахнеш, пахнеш шампунькою, да, Азуня? Де ти там мордашка твоя? Не видно, вже змеркається вечір. Треба курей піти відкрити, щоб заходили в сарай. Давай її візьму. Дивіться, так мітиться. Ну бери, я піду курей пустю.